Все так смердеть цибулю. Решиш, наче різана. Та, щось жахіття наснилось. Доброго ранку, любий. О, Боже мій. Що з тобою? Ти схожа на гнилу цибулину. Боже мій, що тут воняє? Ти що? Ти цибулю наїлась чи що? Лиш коханий. Лиш коханий, ти подивись на себе, ти гидка. Любий, ти можеш так казати, я ж твоя дружина. Я хочу заплющити очі і порахувати до того, що все це зникло. Один, два, три, все! Жень! Алло? Анжелко? Женю? Тільки що зник. Просто в повітрі розтану. Віка, Женя тільки що був тут. Секунду тому і... Він мене кинув. Казав, що йому така коханка більше не потрібна. Як? І тебе? Та коли вже він встиг? Та тільки що хвилину тому був біля мене. А зараз просто куди ще раз. Дана Туся дождалася я свого женского щастя, я довго ждала, да? Ну, наконец-то я выждала собі такого, як Лоренцо. Не надо кричать, Наташа. Я, конечно, вас познакомлю, як він приїде. Ну, Натуся, ну чого ти вічно все? Я, ну, бросила трубку, ну. А, бонжорно, мій дорогий бамбіно. Да? Да, Лоренцушка, ні. Я не вдома, я на роботі. І наші прийшли, і трошки неловко, ага. Давай я тобі вечором перезвоню. Ні, ти перший трубочку ложи. Да ні, ти перший положи. Ну, давай. Я, звісно, тебе цілую. Давай, пока. Давай. Колеги, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Боже, Віолетта. Віолетта, я не шучу, ви сьогодні така красива і прекрасна, що просто глаз не відвести. Ой, Іра Іванівна, дякую. Це сукня мого улюбленого дизайна. Правда? До речі, він одягає мене на моє телешоу. А хочете, я дам вам адресу його шоуруму? Ой, спасибо, Віолетточка. Ну, только так вийшло, що останнє время я одягаюсь в Італії. А, так, так, я розумію. Взагалі-то я сюди прийшла по свою книжку, яку забула вчора ввечері. О, перебачаюсь. Правильно казати, перепрошую, Тимуре. О. Вона мені потрібна для моєї програми. Побачимось. Ой. Тимуре, можна дружню пораду? Спробуй. Це взагалі не моя справа, але я більше не можу дивитися на те, як ви переживаєте. Нічого я не переживаю. Я кажу, не треба переживати, треба розвіятись трішки. Якраз мені сьогодні один друг показав дещо прикольне. Дивіться, дивіться. Так це
ваш сайт знайомств. Так. Мені це не потрібно. Зачекайте, не поспішайте. Дивіться, який край. Вас же ніхто не змушує нічого робити. Просто поспілкуєтеся. Так, треба сфотографуватися. Денисе, я кажу, що мені це... Потім фото. Всім доброго ранку. Доброго ранку, доброго ранку, Андрюша. Доброго ранку, Юрія Іванівна. Чудово виглядаєте. Ой, спасибо, мені так приємно. Так, колеги, візьмусь до справи. Так, так. Отже, до нас звернулась Вікторія Каремелько і Анжела Мотузко. Жінки переконують, що страждають від цибулевого прокляття. Вони провели обряд проти спільної суперниці. Але якимось дивним чином слова закляття почали діяти проти них самих. Зачекай, мені не почулося. Дві жінки провели обряд проти спільної суперниці? Проти... молодої пасії Євгена Карамелько. Євген – чоловік Вікторії, а Анжела – його коханка. Дуже цікаво. І цей трикутник їх влаштовував. А квадрат, значить, їх не устраює. Андрій, вибач, як подіяв обряд? Євген зник. Просто зник на очах у дружини і коханки. Причому він був у двох місцях одночасно. А, так це ж просто. Він влаштував виставу із голограмою, щоб піти від цих двох жінок до нової пасії. Не виключно. Але це не найбільша загадка. Анжела постійно плаче, а обличчя Вікторії вкрилося гнійниками. А в день зникнення Євгена... обличчя Вікторії облущилося, наче цибулина. Фу. Тимур, вас я попрошу поговорити з жінками. Денис, а ти спробуй знайти зниклого чоловіка. Добре. Так. Чистенько. Ви закінчили? Так, да, чистенько. Дякую. Тимур швидко дістався будинку Вікторії. Пошуки її чоловіка тривали вже тиждень, але поки безрезультатно. Там на мого помічника чекала і Анжела, коханка зниклого Євгена. Як не дивно, але обох жінок влаштовувало ділити Євгена, аж поки в їхньому житті не з'явилася третя. Саме помилка в ритуалі проти суперниці призвела до дивних подій. Замовляння подіяло проти самих Вікторії та Анжели. Все це через цибулеву магію. Через неї зник Женя. Повітря розчинився. Машина в гаражі, всі речі, документи, все на місці. Це просто жах якийсь. Знаєте, чесно кажучи, я вперше за свою практику зіштовхуюся з такими стосунками між дружиною та суперницею. Ой, та вона мені не суперниця. То виявляєте, ми з одного села, з Іванівки. Але Іванівки з нормальними мужчинами, м'яко кажучи, напряжонка. Ну, це ми і приїхали до Києва тільки по діяльності. А потім зустрілися з Анжелою совершенно случайно. Жінки розповіли, що в особистому житті в Києві у них теж не складалося. І тоді кожна, за порадою більш успішних подруг, вирішила піти на тренінг під назвою «Жіночий пікап». Чоловік – цар. Зрозуміли? Ніколи не можна на нього казати нічого поганого. Нагримав на тебе, а ти так коханий. Так, любий, завів коханку, знешкодь, але тихо, без скандалів. Ну а для початку кожна з вас повинна знати свої сильні сторони. Ось ти, встань, встань, так, так. Ти повинна брати чоловіка з сексу. Твій коник – спокуса. Але макіяж треба зробити менш агресивним. Може відлякати. Так. Будь ласка, скажіть, а який в мене коньок? Ти, напевно, добре готуєш? Так. Зваблюй чоловіка гарною їжею. Роби котлети, пиріжки, борщ. Але сама не їж. Тільки зелень та салатики. Запам'ятала? Сідай. Колишні односельчанки не бачилися на той момент майже 10 років. Але Анжела упізнала голос Вікторії.
Обидві жінки дуже зраділи цій випадковій зустрічі. Вони одразу зрозуміли, що мають спільну мету – полювати чоловіка, який би повністю їх забезпечував. От тільки Вікторія мріяла вийти заміж, тоді як Анжела просто хотіла собі багатого спонсора, а краще кількох. Після того тренінгу кожна з нас почала розвивати свої сильні сторони. Так от, я зайнялась кулінарією дуже усілено та й пішла на курси КМД. Курси майбутньої дружини. А я ходила до Академії спокуси і вчилася грати на чарівній флейті. Флейті? Ну, так. Ну, флейті. Чарівній. Дуже вишукана метафора. А я не дуже люблю це. Якось пробувала, не пішло. У мене одразу спрацювало. Я сикала, почала грати, у мене одразу мужчинка появився. І оце він мене й повіз на Мальдіви. А я в той час зустріла Женю. Ой, ну, красивий, спортивний, багатий. Мужчина мечта. За словами жінки, саме курси майбутньої дружини допомогли їй вийти за Євгена. Чоловік не зміг встояти проти надзвичайних кулінарних здібностей Вікторії. От, а з Анжелою ми зв'язок втратили. От, з Женею поженилися та прожили 3 роки. А потім Жені моєму захотілось чарівної флейти. А вона ні в какую. Да не... Люблю я цього. Ну і дура ти. Вікторія розповіла, що її чоловік почав постійно затримуватися на роботі. Жінка була впевнена, у Жені з'явилася коханка. Привіт, любий. Сьогодні затримався? Мабуть, на роботі? Привіт, кохана. Так, там наради різні, справи було дуже багато. Мабуть, зголоднів? О, ні, я повечерю. На роботі повечерю, то вибач, я дуже втомився, я спати одразу буду. Ну, тут і почалося. Мої борщі не допомагали. А як нам на курсах казали, з'явиться коханка, потрібно її обезвредити без шуму і пилю. Ну, я й придумала план. Вікторія сказала чоловіку, що їде у село, аби провідати маму, а сама лишилася стежити за будинком. Жінка добре знала, що після близькості Женя буде міцно спати, тож вирішила скористатися моментом і поговорити із суперницею. Що це твій? Ніколи в житті. Чуєш мене? Віка! Віка! Пішли поп'ємо чайку. Добре, йдемо. Я, звісно, була у шоці. Думала, по стіні її розмажу. Ну, потім обдумала все, да ми розробили разом план. Я затишок чоловіку давала, а вона грала на своїй флейті. Тепер, коли Женя затримувався, Вікторія точно знала, де її чоловік, з ким і коли повернеться додому. Якось все наладилось, ніхто нікому не заважав. Іділія, так сказати. І ось одного разу телефонує мені Віка, нервна така, і каже, срочно приїжджай. Анжела застала Вікторію у барі, всю у сльозах. Що трапилось? Чого ти плачеш? У нашу нова коханка. Що? Так. Ти в цьому впевнена? Ось, подивись. Я їх вистежила. Такі ж років 20, не більше. Ти що? Цього бути не може. Він вже і машину їй купив. Ой. Звідки ти це знаєш? Дзвонили з автосалону. І що? Слухай, наш сімейний бюджет
не витримає двох коханок. Це по-перше. А по-друге, він кине і тебе, і мене. А я так думаю, чого він уже цілий тиждень до мене не приходить? Добре. І що ми будемо робити? Ми були в такому розпачі. Давайте вгадаю, що вирішили звернутися до Грушки. Так, і це була найгірша наша помилка. За оголошенням в інтернеті, жінки знайшли дуже сильну відьму. Виявилося, що вона практикувала рідкісний і дуже дієвий вид ворожіння – цибулеву магію. Чого ви хочете? Посварити мого нашого чоловіка з нею. І щоб ця поганка йому більше не подобалась. Щоб вона була йому гидна. Щоб вона була не гарна, дурна і недобра. Ось, будь ласка. Я вам допоможу. Рівно о півночі розріжете оцю цибулину. На одній стороні напишете його ім'я. Як його звати? Женя. Женя. А на другій її ім'я. А ми не знаємо, як її звати. Напишіть «Коханка Жені» і прочитайте оце заклинання. Це тобі. Половинки перев'яжете чорною ниткою та закопаєте у землю. Як цибулина згниє, розійдуться вони назавжди. А сваритися будуть, як кішка з собакою. Того ж дня, дочекавшись півночі, Вікторія та Анжела зібралися, аби провести ритуал. Готова? Гірка ця цибуля. Нехай гірки стануть і ваші стосунки. І твоє життя, суперниця моя. Як сльози від цибулі течуть, нехай сльози течуть у ваших зустрічах. З твоїх очей, суперниця моя. Так, тепер ти. А м'ячте, га? Так. Як цибулина ця згниє у сирій землі, так нехай знають ваші почуття. І ти, суперниця моя. Хай буде так. Та раптом Анжела підсковзнулася на височенних підборах і впала. Яка бук зламала! Як жінки дізнаються згодом, саме це падіння стало для них фатальним. Адже напис на заговореній цибулі було зіпсовано. Закопуй! Так, ріж! Ріж, кажу! Скоріш! Наступного ранку всі слова, сказані під час ритуалу, здійснилися. Але не так, як того хотіли Вікторія і Анжела. Замість того, аби нова коханка зникла з життя чоловіка, щезнув сам Євген. Причому тієї ночі він містичним чином начебто ночував у двох місцях одночасно. І вдома, і у Анжели. І так само одночасно розтанув у повітрі і там, і там. Всі прокльони, сказані проти невідомої коханки, аби вона змарніла, аби страждала і плакала безперестану, подіяли проти самих Вікторії і Анжели. Обличчя Вікторії вкрилося дивним сірокоричневим висипом і стало схожим на гнилу цибулю. А Анжела вже третій день безперестанно плаче. Її очі печуть, наче від цибулі. Уявляєте, цей ритуал подіяв проти нас. Вікторія пожалілася, що накладає кілька шарів тонального крему, аби приховати сіро-коричневий колір шкіри. А Анжела розповіла, що жоден лікар не може пояснити її безперестанного потоку сліз. Вікторія та Анжела розповіли, що коли з ними почали коїтися дивні речі, вони одразу ж побігли на місце, де закопали цибулину. Коли ж жінки викопали овоч, були шоковані. Коханка... Жена?
Тобто дружина? Ти що написала? Що написала? Я не знаю, це случайно получилось. То що ж получається? Женя тут, коханка ти, жена я. Ми що, ритуал проти себе зробили? І гнити нам, як ця цибуля? Що ти наробила? Саме тоді жінки зрозуміли, що під час фатального падіння Анжела зіпсувала напис на ритуальній цибулині, і замість імені Женя вийшло слово «жена». Тієї ж миті подруги почали сваритися, як кішка з собакою. Вікторія і Анжела розповіли, що відразу кинулися по допомогу до ворожки, але там на них чекала шокуюча новина. Приходимо, а там труну виносять. Сусіди стоять, плачуть, кажуть, вона померла. Вона померла саме в ту ніч і саме в той час, коли ми проводили оцей весь ритуал. Дружина та коханка одного і того ж чоловіка провели цибулевий обряд, аби позбутися молодої конкурентки. Проте всі слова, сказані під час ритуалу, подіяли проти самих жінок. У результаті їхній коханий Женя спочатку роздвоївся, як ритуальна цибулина, а потім зник, буквально розтанув у повітрі. А те, що жінки побажали конкуренції, відбувається з ними самими. Вікторія марніє на очах і стає схожою на гнилу цибулину. Анжела невпинно плаче, і жоден спеціаліст не може пояснити причини. То що відбувається насправді? І як допомогти жінкам повернути нормальне життя? Тим часом Денис приїхав до квартири, де жила цибулева ворожка. До помешкання померлої його пустила сусідка, яка першою дізналася про смерть жінки. Дзвонила вона мені вночі, каже, що їй серцем погано. Я прибігла до неї, а вона вмерла в мене на руках. Ми з чоловіком похороном займалися. У мене документи всі є, я вам покажу. Денис звернув увагу на фото молодої дівчини. Вона була дуже схожа на нову коханку Жені, проти якої Анжела та Вікторія провели ритуал. А хто це? А це Галіна донька. Як її звати? Чесно, не пам'ятаю. Галя майже не говорила про неї, та я її ніколи не бачила, цю дочку. Коли в неї є донька, чому тоді ваш чоловік займався похованням? А що нам було робити? У нас ніяких її контактів немає. Та й коли вона з'явиться, хто її знає? То й поховали. Це ж моя подружка була. Отже, цибулева магія. Містика. Жінки провели сильний ритуал проти молодої суперниці. Але він обернувся проти них самих. Одна плаче та втрачає сили, друга втрачає красу і стає схожою на цибулину. Крім цього, коханий подруг начебто зник у таємничий спосіб. Він просто розчинився у повітрі, причому у двох місцях одночасно. Ми перевірили, кордони чоловік не перетинав, квитки на потяг не брав, у лікарнях та моргах його немає. Можливо, чоловік просто покинув набридлих дружину і коханку і пішов до іншої. Пошуки нової коханки чоловіка нічого не дають. Що як це вона спробувала прибрати суперниць Вікторію та Анжелу? Ось, звісно ж, ворожка впізнала власну доньку на фото, яке принесли жінки для ритуалу. І що, тепер вона мститься Анжелі та Вікторії з того світу? Ну, так, а у мене є список дзвінків з телефону Євгена. Ух ти! Інтересно, хто ж це йому наярював цілий день так? Просто було інтересно. Так, усі дзвінки з одного номера. І усі напередодні зникнення. І це номер телефону його першої дружини Любові Легкої. Незаміжня бізнес-вумен, власниця детокс-салону «Легкість». Цікаво. Вікторія – клієнтка саме цього детокс-салону. Я віддав до лабораторії залишки коктейлю, який вона вживає. Так, треба буде обов'язково зустрітися з цією Любов'ю Легкою. Я до лабораторії,
Як тільки готові будуть результати вашого коктейлю, я вам повідомлю. Так, так. Що там у тебе? Ні, у мене список телефонів. Добрий день. О, доброго дня. Ви до нас? До вас. Мені потрібна Віра Сушенко. Це я. Я. Це вам. Мені. Це мені. Ой, спасибо. Розпишіться ось тут. Отут, да? Угу. Так. Спасибо. Все найкраще. До побачення. До побачення. До побачення. О, ще й записочка. Ні, ну скільки раз просила, ну не пиши по-італіянськи, я ще ж не все понімаю. Не люблю всім серцем твій Лоренцо, це я поняла. Я ізвиняюсь, звісно, пойду цвіточки у водичку поставлю, дуже красиві. О, Віра Іванівна виглядає такою щасливою. Але, Тимур, знаєте, багато ще на світі жінок таких красивих, веселих. І вони зареєстровані на сайті знайомств. А я теж зареєструюся. Чудова думка! Давайте я допоможу. А заходьте. Давайте я зайду. Угу. О. Треба заповнити анкету. Характеристики. Пишіть. Досвідчений. Так, так, досвідчений. Мудрий. Щедрий. Що за маячня? Так, не задавайте питань. Жінки це люблять. А потрібно ще вставити ваше фото. Того ж дня Денис вирушив у детокс-центр, господинею якого була перша дружина зниклого Жені – Любов Легка. Ми отримали результати аналізу детокс-коктейлю Вікторії. Марина знайшла у ньому залишки цибулевого соку. Можливо, саме любов причетна до того, що коїться з Вікторією та Анжелою. Я з програми «Реальна містика». Хотів би поговорити із Любов'ю Легкою, якщо це можливо. Так, зачекайте хвилиночку, зараз я її покличу, а ви поки подивіться наші програми, можливо, вас ще зацікавить. Дякую. Денис скористався нагодою і прийшов на кухню модного детокс-центру. Мій помічник звернув увагу, що цибулі не було заявлено у жодній оздоровчій програмі, про які йшлося у рекламних проспектах. Хоча тут цього продукту вистачало. Можливо, колишня дружина Жені навмисно додає цибулю саме у коктейлі Вікторії. Добрий день. А що ви робите на нашій кухні? Сюди стороннім вхід заборонено. Так, я просто вбиральню шукав і зрозумів, що це кухня за сильним запахом цибулі. Ми не використовуємо в своїх рецептах цибулю. Але в детокс-коктейлі клієнтки вашого салону за сумісництвом нинішньої дружини вашого екс-чоловіка її повно, як і на цій кухні. Такого не може бути. Ковальову, до мене терміново у кабінет. Я подивлюсь документи і розберусь з персоналом. Денисе, повірте, я за жодних обставин не буду підставляти під загрозу репутацію свого бізнесу. Припустімо. Що вам було потрібно від колишнього чоловіка? Тобто? 21-го числа Євген зник. За день до цього на його телефон надійшло близько 20 телефонних дзвінків від вас. Ось роздруківки. А вже наступного дня у його близьких почалися проблеми зі здоров'ям. Зник. А я сподівалась, що він просто не відповідає на мої дзвінки. Я відчувала, що щось станеться. Що ви маєте на увазі? Женя – людина дуже складна, імпульсивна. В нього раз на 10 років стається, ну як би то назвати, злам, депресія. Криза. В такі моменти з ним відбувається щось незрозуміле. Він продає весь бізнес і їде до Індії або стрибає з парашутом. Ми нещодавно з ним розмовляли, так от я відчула, що знову щось не так. Боялась, щоб він не наробив дурниць. І ось.
В цей період він міг вживати наркотики? Ні, що ви? Він спортсмен. Навіть каву не п'є, тільки чисту воду. Де ж його можна знайти? Ми з ним останнім часом дуже рідко спілкувалися. Хоча він згадував, що після смерті батьків не був в хаті, де народився, ну, майже років 15. Адресу ви знаєте? Ні, я там дуже давно не була. А от назву села зараз спробую згадати. Угу. Олександрівка. Олександрівка? Денису надійшло повідомлення від Тимура. Мій помічник дуже здивувався, коли побачив, що на сайті знайомств Тимуру запропонувала зустрітися та сама дівчина, яку ми розшукували. Молода коханка Жені і донька ворожки. Та ти що, Натуся, не вже так погано, да? А, і в жар, і в холод. Ай-яй. І голова дуже сильно болить. Натуся, я б на твоєму місці отак би не шутила. Сходи к врачу, чи ж... Чого ж ти так кричиш в трубку? У мене чуть барабана перепонка не лопнула. Алло? Алло, Натусь. Ні, ну странна людина трубку бросила. Справді? Так, так, так. І? Її зовуть Софія. Призначила мені зустріч у найдорожчому ресторані. Це тому, що Тимур, ви мудрий і щедрий. Пам'ятаєте? Дякую тобі. Так, давайте по справі. А, я вже зустрівся із Любов'ю Легкою. Її співробітники, дійсно, без відома, розбавляли детокс-коктейлі дешевим цибулевим соком. Вікторії, за медичними показниками, він не рекомендований. Отож, Любов вже звільнила недобросовісних працівниць. Я ізвиняюся. Пойду поприбираюся в кабінеті у Марини. Ага. Ідіть, ідіть, Віра. У нас надзвичайна ситуація. А я не домила полочки. Анжела, так Вікторія? Воно навіть вже тоналкою не маскується. Все стало ще гірше. Жінки звернулись до мене з такої делікатної справи. Так, так, ми в курсі. Ми вчора ввечері побачили Віолеттине шоу по телевізору. І хотіли, ну, щоб вона сказала, чи повернеться до нас Женя, чи ні. Так. Я тільки на хвилинку вийшла зі свого кабінету і раптом... І раптом там вона. Хто вона? Хто? Ворожка. За словами жінок, несподівано у приміщенні Віолетти засмерділо цибулею, а за мить просто з повітря повстала ворожка. Вона насувалася на Анжелу та Вікторію і шепотіла погрози. Вікторії примара побажала, аби та згнила, як цибуля, і обличчя жінки почало страшенно пекти, а Анжелі покійна відьма побажала осліпнути від власних сліз. Ай, іди геть звідси, що ти від нас хочеш? Геть, геть, геть! Але щойно повернулася Віолетта, ворожка зникла. Вона тільки що... Що? Тільки що була ця відьма! Яка відьма? Тільки що там стояла ми. Дівчата, заспокойтеся. Нікого тут немає. А взагалі, чим це так тхне? А, Віолетта, а ви теж когось бачили? А, ні, я нікого не бачила. Тільки, знаєте, був якийсь дивний запах. Добре, що він швидко вивітрився. Те, що сталося в кабінеті Віолетти, нагадувало галюцинації. Проте ними неможливо пояснити сильного запаху цибулі, безкінечного плачу Анжели і проблем зі шкірою Вікторії. Я терміново відправив постраждалих на додаткове обстеження. А тим часом Тимур зустрівся з Софією, донькою покійної ворожки. Дівчина призначила зустріч у найдорожчому ресторані і замовила найдорожче шампанське. Знаєте, Тимуре, я об'їздила півсвіту, але щоразу переконуюся, що найкращі чоловіки тільки в Україні. Дуже приємно це почути. Ой, ой. Я допоможу, не хвилюйтеся. Ось все зібрав. Будь ласка. Ви справжній джентльмен. Зараз вже нема таких чоловіків. За вас? Є така чудова традиція.
якщо приємне знайомство переросло в справжню дружбу, треба обмінятися келихами. Ніколи не чула про таку традицію. Справді? Ну, це дає змогу виявити справжні наміри. А ні, я не хочу цього робити. Може, тому що ви мені щойно підсипали якийсь порошок? Нічого я вам не сипала. А Євгенові карамельку, ви підсипали те ж саме? Я... Вибачте, але мені треба вийти. Зачекайте. Зараз подадуть карету, і ви поїдете за державний кошт. Що тут відбувається? Ми бачили, як ви підсипали наркотики у шампанське. Я нічого протизаконного не робила. А це вже експертиза покаже. А поки прошу пройти зі мною. Наступного ранку Денис поїхав до села, про яке згадала колишня дружина Жені. І ми не помилилися. Чоловік і справді повернувся до рідного села. Та опинився він тут у досить містичний спосіб. Я й гадки не маю, як я тут опинився. Заплющив очі в будинку, розплющив вже тут. За словами чоловіка, він несподівано для себе опинився на березі річки. Женя впізнав рідне село, в якому виріс, і де була хата його батьків. Євгенові стало так спокійно на душі, що він вирішив лишитися тут на деякий час. Знайшов старий одяг батька і цілими днями рибалив, розмірковуючи над життям. Але чому ви не повідомили, де ви, ані Анжелі, ані Вікторії, Любові, Софії навіть? Ого! Я бачу, ви багато про мене знаєте. Робота в мене така. Вирішив і вирішив. З часом повідомлю. Можливо. Зараз хочу побути сам. І ще таке запитання. Анжела і Вікторія стверджують, що в момент зникнення ви були у обох жінок одночасно. Як вам це вдалося? У Анжели я того ранку не був. Я останнім часом... Ой, вона лечу одразу сльози. Набридла до чортиків. До речі, ось вона дзвонить. Анжела повідомила моєму помічнику, що прокляття померлої цибулевої відьми справдилося. Від сліз дівчина майже осліпла. Вікторія та Анжела вдалися до цибулевої магії, аби позбутися молодої суперниці. Та ворожіння обернулося проти них самих. Вікторія стає схожою на гнилу цибулину, а Анжела вже кілька днів плаче без перестанку і майже осліпла від власних сліз. Ми з'ясували, що цибулева ворожка мала мотив помститися жінкам, адже вони замовили в неї ритуал проти її рідної доньки. В ніч ритуалу ворожка померла. Анжела і Вікторія бачили привид покійної цибулевої відьми, і після цього стан жінок погіршився. Нам вдалося розшукати доньку ворожки. Виявилося, що Софія зваблює і обкрадає чоловіків. Але вона не причетна до того, що відбувається з нашими клієнтками. Ми вже за крок до розв'язки цієї незвичайної справи. Денис приїхав до Анжели. Жінка була у розпачі. Після зустрічі з примарою ворожки Анжела через власні сльози почала дуже погано бачити. А ще почала смердіти цибулею. Від мене пішли всі чоловіки. Вибачте, які чоловіки? Ну як які? Ви що, не розумієте? Євген зник. Гроші мені не залишив. А мені ж потрібно якось жити. Ну ось я і згадала всіх, хто в мене був. За словами Анжели, через стійкий запах цибулі та постійні сльози від неї пішов навіть найневибагливіший з її коханців. Яка ти гайло? А що з тобою? Нічого, не зважає добре. А що це за запах такий? Що це за запах? Не знаю. Та це від тебе. Це від тебе. Ні. Вибач.
Люба, мені потрібна вечеря з інвесторами, я тобі подзвоню. Поки. Ласк, телефонуєш. Хіба ви не відчуваєте цей запах? Ну, якщо чесно, щось є. Це за цієї цибуліни. Просто, розумієте, коли я почула її голос, мене то кидає в жар, то знову в холод. І це все за цього закляття. Вона реально хоче, щоб я зачахла, як було сказано в тому заклятті. Отже, у крові Жені ми знайшли великий вміст забороненої речовини. Як і в бокалі, що призначався Тимурові, Софія підсипала чоловікам у шампанське сильний наркотик. Саме він спровокував містичні пересування Жені у просторі. Насправді, Женя сам поїхав до рідного села. Але чому Вікторія бачила, як він містичним чином розтанув у повітрі, і ці візити покійної цибулевої відьми? Я майже упевнений, що це галюцинації. Але що їх провокує? Чи не те саме, що викликає змарніння шкіри на обличчі Вікторії, невпинний плач Анжели і стійкий запах цибулі? Андрюша, извиняюсь, нерви. Кума, ну, самая родная душа, всю жизнь продружила. То ли климакс у бабы, то ли я не знаю что. Пойду сейчас Лоренцо, пожалуюсь. Не, ну, всю жизнь душа в душу, а тут я кошка с собакой, понимаете? Просто я кошка с собакой, ничего не могу понять. И тут я, що називається, прозрів. Я кішка з собакою. Алло, Денис, треба провести додаткове обстеження крові у Вікторії і Анжели. Є одна ідея. За кілька годин ми вже знали причину так званої містики. І вона була геть неочікуваною. Увага! Готові додаткові результати обстеження Анжели і Вікторії. Отже. Причина постійних сліз, роздратування, галюцинацій і навіть неприємного запаху від жінок – гормони. Простіше кажучи, ранній клімакс. О, Господи, якомога Натусіка? Так Натусік же ж… А там же ж дівчатки зовсім, 32-35. Цьому є пояснення. Причина в дефекті X-хромосоми, який може призвести до стрімкого і дуже раннього клімакса. Навіть у 20 років. О, Господи, так що у обоїх зразу? А, так тому що вони сестри за батьком. І не знали про це через те, що їхні мами воргували. Крім того, у обох дівчат дуже великі проблеми з щитовидною залозою, через що виявити причину практично неможливо. Якби не ваша підказка, Віра Іванівна. Правда, служу родному колективу. Отже, всіх вітаю, дякую за роботу, справу закрито. Так. Піду до Марини в лабораторію, розкажу їй все. Так, і... А, до речі, мені теж вже треба їхати. До завтра. Дениска, нежно обнімаю, цілую. Софійке, привіт. Добре-добре, бувайте, бувайте. Що там звенить у вас цілими днями? Ну, візьміть трубку, хто ж вас добивається, Тимур? Віра Іванівна, це неважливо. Віра Іванівна. Що? А у ці вихідні ви... Вибачте, мені потрібна Віра Сашенко. Це я. Оце мені? Так, так. Яка прелість. Так. Тримайте. Мої любимі. Лоренцо мені прислав квитки до Рима. Я на ці вихідні полічу в Італію до Рима. Я така щаслива. Пока, Тимурчик. А, ви ж хотіли щось спросити. Ні, це не важливо.
Приємної подорожі. Ага, і вам не страдати.